Віта, глядачів телеканалу репортер в нашому ефірі. Студія мене звуть Єліан Аксьонов І сьогодні в наших гостях Алла Марченко, начальник прес-служби патрульної поліції в Одеській області. Вітаю вас, Ало! Вітаю. Це люди вже знають, що збільшилися штрафи. Розкажіть нам, як це виглядає тепер? Скільки треба, так би мовити, заплатити? Є конфіскації, навіть позбавляють прав на керування. А, можу сказати перше, те, що я все ж таки вважала, що, мабуть, зменшиться кількість порушників, але ні. На жаль, поки що, ні. Тому що нагадаю, позбавляти право керування ми не можемо. Ми тільки складаємо матеріали адміністративні, направляємо їх до суду і потім вже порушник отримує. А тому, мабуть, ще не зрозуміли, мабуть, ще щось не почули або не знали. Тому, на жаль, ми все ж таки фіксуємо. І перша ніч, коли 17 березня вступали, вступили в силу, набули чинності вже ці штрафи. За ніч у нас було два водія на тверезах до ранку. Потягом потім протягом дня також фіксувались, і так воно йде. Наприклад, в ніч з четверга на п'ятницю було зафіксовано 12 Фактів керування транспортом, як у алкогольному, так і у наркотичному сп'янінні. Кожен з водіїв отримав адміністративний протокол, і згідно якого це вже буде розглядатися в суді та буде прийматися рішення до кожного. Що їм, що їм світить, давайте скажемо так. Якщо порушення, якщо водій вперше протягом року за кермом не тверезий, тоді частина перша передбачає штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування на один рік. Якщо протягом року він вдруге сідає за кермом нетверезим, тоді це штраф вже 34 тисячі гривень та позбавлення права керування на три роки. Якщо втретє, то сума штрафу збільшується, це вже 51 тисяча, та право та позбавляють посвідчення водія на 10 років. А також є така, скажімо так, зміна, це накопичувальна система. Як приклад, водій позбавлений права керування. Через 6 місяців його затримують знов таки нетверезим. І вже друга стаття передбачає 3 роки, коли суд розглядає. Цей протокол і це правопорушення, то він плюсує. До трьох років він ще додає те, що залишилось водіє, у водія, і виходить в сумі три роки та шість місяців. Якщо ж він ще й втретє ризикує і знову ж таки, вживши алкоголь або наркотичні засоби, сідає за кермо, це 10 років, і до них ще плюсується 3,5 з наприклад. І в сумі виходить 13 років з половиною. Раніше було не біль... адміністративним кодексом, передбачалося позбавлення права керування не більше, ніж на 10 років. На сьогоднішній день це скасовано і терміни можуть бути максимальними. Після якого разу забирають свідоцтво? З першого разу. З, першого з першого разу. Тобто, якщо людина в другий чи в третій раз потрапить. До рук, так би мовити, патрульних ще вона буде керувати автомобілем без посвідчення водія. За так, це за, теж буде так, якась відповідальність. за це. Також передбачено а, штраф, і якщо водій керує транспортним засобом, а при цьому він позбавлений права керування. Це ще штраф 20 тисяч 400 гривень. Тобто до цього всього так. ще буде 20 тисяч. Так, я можу зазначити, що у Львові в перший день, 17 березня, саме такий водій попався. Це був третій шанс, його, який він використав, це вже штраф 51 гривня, який йому видасть в суд, скажімо так. А та ще до цього він отримав 20 тисяч 400 гривень постанову. В сумі він повинен буде сплатити. 70, більше ніж 70 тисяч гривень, і 13 з половиною років він е, ні, там вже буде сумуватися які терміни. Цього є. в нього був так, так, так. Але <збавлений> разом з цими грошима він е, протягом буде прав... часу буде позбавлений? так. Так, це вже буде розглядати суд, але ж сума штрафа досить така велика, і я не розумію, чого водії так відносяться безвідповідально, хоч би до своєї кишені, хоч би так. Перше Хоча це питання більш безпеки водія та інших учасників дорожнього руху. Будемо сподіватися, що це перші, так би мовити, ластівки. І хтось хтось повинен же був потрапити на це. А вже вони послугують прикладом для інших. Ну, таки, ну так, так я хочу вірити в це. Я вважала, що це це ця цифра буде значно менше, і люди з перших днів прислух будуть прислухатися. Але поки що ні. Причому таке питання вже задавалося. Це ж, мабуть, водії якихось там мерседесів. Ні, зовсім ні. Я відслідковую всі транспортні засоби всіх порушників, особливо за ці дні. Це автомобілі ВАЗ, це мототранспорт, це і мерседеси, в тому числі. Тобто не, не те, щоб тільки люксові автомобілі ні, ні. потрапляли у такі ДТП. ні. Зовсім ні. За вашим досвідом. У процентному відношенні приблизно скільки ДТП приходиться на цю саму 130 статтю? Їх небагато. Якщо у відсотковому порівнянні до 10%, але вони досить серйозні, досить резонансні та страждають багато людей. Тому відсоток невеликий, але біда страшна. Добре. Як ви вважаєте, з підвищенням відповідальності, коли людині буде вже 17 тисяч перспектива штрафу, не збільшиться звертань до суду? Коли люди будуть оскаржувати, намагатися оскаржувати адміністративний протокол, а завжди є право у людини оскаржити чи постанову, чи адміністративний протокол, звернутися чи самостійно, чи за допомогою адвоката, і передивлятися справи. Це було, це буде. Я не можу сказати, буде це більше або менше. Але ж все це фіксується. Я нагадаю, що водій на місці під час спілкування з водієм патрульні вмикають боді камери, це все фіксується. Потім, якщо він за допомогою драгера встановлено стан алкогольного сп'яніння, це також є фіксація. Якщо він відмовляється і вважає, що таким чином він уйде від відповідальності, ні, тому що це фіксується. В присутності свідків, які залишають свої дані, і які потім в суді можуть бути свідками, можуть надавати інформацію щодо того, в якому стані був водій, та підтвердити явні ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тому таке цікаве питання, можуть оскаржувати, але судді до цього роздивлялись і роздивляються, будуть роздивлятися ці питання. І я вважаю, що це, і не тільки я вважаю, що це одне з грубих порушень правил дорожнього руху, це безвідповідальне ставлення до інших людей, тому і за це треба відповідати. Хоча спілкуюся з багатьма і з тими, хто дозволяє собі. Вживати алкоголь, і деякі вважають, що а що тут страшного, я ж себе контролюю. На щастя, цих контролерів оформлюють і вони потім йдуть до суду. Якщо людина каже я не довіряю вам патрульний поліцейський, я не довіряю вашому драгеру. В нього є право звернутись до медичного до... закладу разом з патрульними. Проїхали до медичного до будь закладу. Будь-якого який і... він чи це якісь сертифіковані сертифіковані, які саме займаються цим питанням, тому що приїхати, наприклад, прийомне відділення 10-ї лікарні і заявити, що я оце хочу, ні, тому що да там візьмуть аналізи. Але ж вони не тестують аналізи саме на стан алкогольного сп'яніння, Наявність алкоголю в крові. Є місця спеціальні ліцензілзі з ліцензією, які займаються цим. І водій може їхати туди разом з патрульними, і медики його вже перевірять і нададуть відповідь так чи ні. Якщо він скаже, а я не довіряю цим медикам, це вже як то кажуть, його проблема. Тоді він може викликати адвоката в присутності адвоката там довіряти або ні. Але ми в присутності свідків забираємо заключення від медиків, додаємо до матеріалів, і потім це вже уходить до суду. І Потім в суді він може це розповідати, кому і що він довіряє. А також нагадаю, що все те, що знаходиться на відео у набуді камері патрульного, це також додається до адміністративного матеріалу і направляється до суду. Суддя може все це передивитися, стан водія, його поведінку, все, що було, яке було спілкування. На місці і з цього також може зробити вже виводи і спілкуватись далі з водієм та виносити рішення. Водію теж ніхто не забороняє вести відеозйомку? абсолютно, якщо ні. він встані її вести. Так, якщо так, то може вести, може запросити адвоката, щоб він захищав його права. Ситуації є різні, є серйозні. А іноді дуже кумедні, тому що людина, вже, коли вона не може розмовляти, але вимагає. Ну будь ласка, викликайте. А приходить його жінка, і починається конфлікт, скандал. І в більшості випадків скандал не з патрульними, бо вона вже починає виховувати тут же ж на місці цього нетверезого свого чоловіка, а нашого водія. Тому ситуації різні патрульні до всього готові і складаються матеріали. Та й все це наша робота. Профілактичну роботу проводять поліцейські зараз, це що таке, як виглядає? Профілактична робота зараз ми вже скоро в нас почнеться курортний сезон, але проблема з паркуванням дуже гостра. В цьому напрямку працюють муніципальні інспектори, а також і ми акцентуємо увагу. Тому, коли є вільний якийсь час у екіпажа, він може за командою. Командира вирушити та перевіряти, і наводити лад на парковках. Особлива проблема в нас в приморському районі, тому працюємо. Працюємо з парковками, перевіряємо, виписуємо штрафні санкції. А також в разі грубих порушень, якщо автівка перешкоджає рухові транспорту та пішоходів, і можемо її евакуювати. А також акцентуємо увагу постійно на місцях для паркування транспортних засобів людей з інвалідністю. Ми не так давно проводили. Таке відпрацювання, запрошували і журналістів, запрошували і вас, і бачили ту картину, яка є. А ще до мене підходило досить багато людей з запитанням: а чому, а чому це заборонено? Приїхала я до магазину. Залишила автівку десь хвилин та пішла. Що кому це заважає? І я з багатьма спілкувалась і розповідала прикладами, розповідала, якщо в той час, коли ви пішли, приїжджає людина, якій потрібно зайти і взяти води, і потрібно перш за все припаркуватися та й вийти зі свого автомобіля. А вона не може цього зробити. І, в принципі, так розуміли. А, проблема ще яка? Ми під час цієї роботи працювали і працюємо не тільки з машинами, з водіями, з порушниками, а також і з власниками ці, цих парковок. Чому? Тому що в більшості випадків є порушення. Нагадаю, що місце для паркування автівки людини з інвалідністю воно повинно бути ширше. А, півтора місця від звичайного. Тому що? Наприклад, якщо людина користується візочком, потрібно відчинити максимально дверця дверцята автівки. Повинно е, хтось повинен їй допомогти дістати візочок, розкласти та надати допомогу, щоб людина пересіла. І якщо стоять автівки з двох боків стандартно, він не зможе вийти. Я сама це перевіряла, тому що я спілкуюся з Максимом Кириловим, який також у вас був. І коли ми разом виїжджаємо, оце це велик величезна проблема. Величезне. На жаль, більшість водіїв цього не розуміють, і особливо ті, які починають конфліктувати, кричати і казати, та що тут такого. Десять хвилин я поїхав. Потрібно поважати людей, потрібно поважати людей, для яких зроблені ці місця. Перш за все, це перше. А потім правила дорожнього руху та все інше. Ці міста є, їх досить багато. Вони облаштовані. Так поважайте, знайдіть місце для своєї автівки так, щоб не перешкоджати автівці, яка, на якій приїде людина з інвалідністю, або е, на автівку, яка привезе цю людину. Як а ді... Я ще, ще та, не, та, не та, додала вибачте. так. Ось. Так, ось щодо паркувальних місць, я нагадаю, що 10% від загальної кількості це повинні бути саме ці місця. На жаль, ми бачимо, що це в деяких місцях не дотримуються власники. Наприклад, вчора ми були на Середньофонтанській, там більше 400 місць, але ми нарахували тільки 7, тільки 7 встановлених з розташуванням дорожньої розмітки місць. Це дуже мало. Тому інспектори спілкувалися з адміністрацією, буде підготовлені матеріали, буде направлене до них звернення, і як результат вони отримують після перевірки документації та місць. Вони повинні будуть зробити необхідну кількість місць. Перше, а друге, вони будуть сплачувати штраф 1700 гривень. Як діють патрульні, якщо бачать порушника на місці для людини з обмеженою фізичними можливостями? Це штраф чи евакуація? Якщо є людина, якщо вона прийшла, то це буде штраф 1020 гривень. Якщо людина відсутня та встановити власника автівки неможливо, тоді будемо викликати евакуатор та автівка буде доставлена до решт Наприклад, знову ж таки, під час рейду був у нас і такий приклад, коли є автівка і є реєстрація Одеська, і ми вже по своїх базах знаходимо, є телефони, контактної людини, зателефонували до водія. Він вийшов, поспілкувалися, він переставив автівку на інше місце, потім вже він отримав адміністративну постанову. А інший приклад це автівка на єврономерах. Там встановити водія неможливо. Ми, поки працювали на місці, пройшов час, водій не з'явився. Тому приїхав евакуатор, і автівка вирушила на решт Залишили повідомлення водієві, і він вже буде їхати до управління патрульної поліції, де він сплатить штраф, і потім вже поїде забрати свій автомобіль за решт І ще за користування решт-майданчиком. Так, так моделюємо ситуацію: машина вже на стропах у повітрі, готується. До евакуації вибігає Приходить. людина, каже: хлопці, хлопці, я тут, що ж ви робите? Автівку повертають і виписують постанову за порушення правил дорожнього руху. У нас і таке було, і таке трапляється. Коли людина втрачає право сказати добре, добре, я порушив, відганяю, коли вже машина у повітрі чи коли вже йде оформлення Так, були протоколу? І випадки тоді, коли автівку вже поставили на. На автомобіль, на евакуатор ви прибіг водій і повернули йому автомобіль. А він отримав постанову. штраф. він вже не може нічого зробити, коли він прийде, автівка вже поїхала. І за виклик евакуатора він теж заплатить? Так він буде сплачувати не тільки штраф, він буде сплачувати і перевезення автомобіля до арешт-майданчику, потім його зберігання. І все це в сумі виходить сума. Я не можу уточнити яка, але ж все ж таки це дуже так неприємно, тому все ж таки розмітка є, дорожні знаки є, а тільки немає уваги, на жаль, у водіїв. І це не, ті, не моє м таке враження, тому що я з собою у патрульних. Я сама постійно керую автівкою і паркуюсь і їжу по нашому місту. А, і якщо нема місця, а є стільки місця, те, яке зазначено дорожнім знаком, я поїду далі. Я залишу автівку за два-три за квартали. Я пройду з пішком. Але я не дозволяю собі такого хамства і залишати там автомобіль, де стоїть цей знак. Це, це не повага, як мінімум, з мого боку, це моє таке е, судження, але це не повага до людей. Які стосунки, чи є координація з муніципальними інспекторами з паркування, чи це така автономна від вас? Автономний підрозділ, який тільки фіксує і вам направляє інформацію. Ні, вони вони нам не направляють. Вони працюють. Ми спілкуємося, наше керівництво спілкується з керівництвом муніципалом, але вони працюють постійно. Вони нам е, не звітують по результатах роботи. В них є своя база, по якій вони реєструють ці постанови. Я нагадаю, що в них також є бонусна така система. Сьогодні мені телефонувала знайома, питала, тому що штраф 640 гривень вона отримала. Потім було написано, якщо ви його не будете сплачувати, це буде в двойному розмірі, але якщо ви його сплатите протягом 10 днів, то це ви будете платити половину. І вона питає, що це у вас в патрульній поліції такі бонуси. Я кажу, ні, якщо це таке, ти отримала повідомлення, читай більш уважніше, хто його виписав, читає департамент транспорту. Я кажу, це працюють муніципальні інспектори. Тому є в них така послуга, скажімо так, йди протягом 10 днів, найди час, сплати штраф і будь максимально уважніша в слідуючий раз. Іванівський шляхопровід чи міст, як кому завгодно. Там ще жорсткіше стало обмеження. Ви продовжуєте там знаходитись ваш так. екіпаж, який контролює. Так, так, так. Там вже перекрили рух, там залишили по одній смузі, вже розпочинаються роботи. Нагадаю, що вантажний транспорт, автобуси та тролейбуси вже змінили рух, свій маршрутний рух і залишилися тільки автівки до 5 тонн. Також встановлена швидкість руху не більше ніж 40 км на годину а також заборонено рух пішоходів. Але на жаль, ще ми бачимо на жаль, і з одного боку, з іншого боку, розумію, люди ходять. Ходять, продовжують рухатись, тому що апелюють тим, що потрібно якось потрібно добиратися, але вже розпочинаються роботи і встановлені всі необхідні дорожні знаки, і екіпаж патрульних також поки що там буде знаходитись та контролювати ситуацію. Тобто, тобто патрульні зупиняють і автівки, і пішоходів. Автівки не зупиняють. Якщо, Якщо їде вантажівка, так так, так. так. куди ж вже її пускати, там вже розпочинаються роботи, куди це вже заборонено, тому контролюють рух особливо так за вантажними. Якщо людина буде йти, його попередять. якщо встигнуть спіймати, давайте ну, так, вже чесно так, скажемо так. так, тому що екіпаж стоїть біля дороги, біля тих смуг, по яких рухається транспорт. А людина може вийти із двору, лібо з якогось там провулку. Тому сказати, що прям кожного бачить, ні, ну, з тих, кого бачить. З тих, кого бачать, буде попередження та нагадування. Обов'язково проблема з пасками безпеки. Чи будете відпрацьовувати це питання? Так, будемо відпрацьовувати. У нас 23 березня стартує така акція, а вона вже розпочалася в Києві. До цієї акції приєднаються ще три міста. Загалом це п'ять великих міст нашої країни, і основна задача це профілактика нагадування про необхідність користування пасами безпеки не тільки водієм та пасажирам, які поруч, а й людьми, які знаходяться на задньому сидінні. А чому тому, що проводились Перевірки проводився аналіз, і саме людина, яка позаду та не пристебнута ремнем безпеки, вона може пошкодити нанести тілесні пошкодження під час гальмування та дорожньо-транспортної приходи нескільки собі, скільки людині, яка знаходиться в попереду, тому що сила удару досить серйозна. Так ось ми плануємо 23-го розпочати цю акцію. Питань багато, тому що карантин, ми не знаємо, як буде проходити. Ми розписали максимально. У нас були дуже цікаві плани, і він є, поки що цей план. Ми планували і плануємо охопити дітей. Це і школи, і навчальні заклади більш старших дітей. Але зараз поки що. Не розуміємо, як це буде, тому презентація буде максимально за допомогою засобів масової інформації. Ми будемо це проводити. Також будемо продовжувати навчання дітей онлайн. Наші шкільні офіцери поліції продовжують ці заняття, і будемо акцентувати увагу дітей на необхідності користування саме безпеки. Також будемо звертатися до керівництва вузів навчальних закладів, щоб нас також запрошували на такі онлайн заняття. Де ми будемо роз'яснювати свою роботу та необхідність користування пасами безпеки. Також плануємо, поки що немає таких дуже суворих обмежень на вулиці. Все ж таки в нас нам привезуть таку, такий симулятор, завдяки якому людина розуміє, що може трапитися в разі різкого гальмування, якщо не, не користуватися пасами. Саме 23-го ми будемо презентувати і цей симулятор, і буде початок цієї акції. Тому ми вас запросимо вже запрошуємо. Дякую. Будемо вже там на місці, роздивлятися, будемо тестувати та будемо нагадувати містянам і не тільки про необхідність дотримання правил безпеки. Давайте ще нагадаємо, який штраф. За те, що не користуються люди пасками безпеки? а це вже штраф складає 510 гривень на сьогоднішній день. Це якщо людина не користується саме безпеки або водії мототранспорту, не керує без мотошолому. за дитяче автокрісло. Так, також 510, Так цей штраф залишився. На жаль, на жаль, ще багато батьків безвідповідальні в цьому питанні. Я сама звертаю на це увагу, дозволяю дітям. Рухатися по автівці, відчиняти вікно, вилазити в це вікно буквально днями бачила таку картину. Дівчинка років 5 і на передньому сидінні стоїть, відчинила вікно і виглядає. Це я не розумію батьків, чому так безвідповідально, чому так халатно відносяться до своєї дитини, тому що різке гальмування. Маленька може впасти, вдаритись, і це вже буде проблема. А в разі, не дай Бог, в разі ДТП можуть бути, бути досить серйозні наслідки. Тому будемо під час цієї акції все ж таки акцентувати увагу батьків не тільки на пасах безпеки, а й ще й нагадувати про необхідність безпеки дитини в салоні автівки. Ж, дякую вам мало, що завітали до нас. Знайшли для нас час. Я нагадаю, це була студія на телеканалі Репортер. Не забувайте про правила дорожнього руху, не забувайте про спецлінію 102, Вам там завжди допоможуть. А ми проконтролюємо чи так це. Залишайте з репортером на все добре.